Олімпік дебютував у Єврокубках. Прем'єра припала на третій кваліфай-раунд Ліги Європи і була вдалою. У протистоянні з грецьким ПАОКом команда Романа Санджара не зніяковіла і навіть першою забила. Перемогу, зрештою, не втримала, але зберігла хороші шанси на продовження єврокампанії. У стартових складах матчу «Олімпік ПАОК» вийшло 11 українців. 10 у складі донецького клубу і один у грецького. Це Євген Шахов. Гравця збірної України вболівальники зустріли побажанням гарної гри. Дебют більш гостро провела команда Шахова. Перший небезпечний епізод обернувся невеличкою травмою Махарадзе. Небезпечний пас у підкаті перервав Шестаков, але за інерцією в'їхав у власного голкіпера. На щастя, Заурій продовжив гру. За хвилину після цього було ще гарячіше. Після атаки другим темпом м'яч дійшов до капітана ПАОКу Хосе Креспо. Площину воріт ніхто не перекривав, але іспанець пробив вище воріт. Після цього ініціатива перейшла до Олімпіка, у складі якого виділявся Моха. Вінгер кілька разів індивідуально перегравав свого опонента Лео Матоса, екс-гравця Чорноморця та Дніпра. Та якщо першому проходу Мохи не вистачило точного прострілу, то друге соло ударом в обличчя зупинив Лео Матос. У гравця Олімпіка з носа пішла кров, але це не справило враження на швейцарського рефері Алена Б'єрі. Він навіть не зафіксував порушення правил. Атакуючи зусилля господарів, зрідка завершувалися ударом. І спроба Андрія Богданова на 26-й хвилині – найкраще з того, що було в української команди у першому таймі. Другий тайм для Олімпіка розпочався дуже важко. ПАОК подавав з флангу, коли голкіпер вже був відіграний. Якби височений Прійович все-таки дістався до м'яча, врятувати донеччан могло лише диво. Але сербу не вистачило ще кількох сантиметрів зросту. Ще за хвилину Махарадзе вдало зіграв на виході. І не лише випередив того таки Прійовича, а й розпочав атаку, яка зрештою стала гольовою. Прорив Шестакова на фланзі фолом зупинив Креспо. Богданов зі штрафного подав на ближню стійку, куди увірвався Біленький. Награна комбінація, яка обернулася першим голом 18-річного нападника на найвищому рівні. І першим голом Олімпіка у Єврокубках. Повівши 1-0, підопічні Романа Санджара доклали максимум зусиль, аби збільшити перевагу. Впродовж 5 хвилин в Олімпіка було 3 моменти. З 30 метрів сходу дуже небезпечно бив Богданов. Воротар ПАОКу Хесус Рей з величезними зусиллями перевів м'яч на кутовий. Потому класний прохід вдався швидкому Шестакову. І подача у Сергія вийшла націленою, ось тільки гра головою ніколи не була сильною стороною Мохи. Замість удару у нього вийшла прикра зрізка. До атаки Олімпіка не соромилися підключатися навіть захисники. В одному з епізодів на ударну позицію вийшов Лук'янчук. Удар справою в нього, напевно, вийшов би сильнішим, аніж з лівої. А так, лише розминка для голкіпера. Подвоїти перевагу не вдалося. Натомість ПАОК раптово зрівняв рахунок. Гол тим прикріший, що українська команда якісно перекрила всі вільні зони. Але коли свіженький Педро Енріке розпочинав свій прохід, захисники Олімпіка, схоже, просто не повірили, що він все зробить сам. Бразилець обвів 3 опонентів і з гострого кута поцілив між ніг Махарадзе. 1-1. У команд залишалося півгодини і обидві активно грали саме на чужій половині. Та якщо Олімпіку створювати реальну загрозу вже не вдавалося, то ПАОК мав кілька моментів. Все завдяки своєму таранному форварду. Прійович бив головою повз ворота. Тому таки Прійовичу дозволили прийняти м'яч у штрафному майданчику. Опинившись під гострим кутом, Олександр, схоже, так і не вирішив, що йому робити. Занадто неточно як для пасу, занадто слабко як для удару. Махарадзе зумів зіграти на перехопленні. На останніх секундах матчу серйозні проблеми Олімпіку ледь не створив Антон Кравченко. Центрбек віддав жахливий пас своєму голкіперу. М'яч хоч і йшов повз ворота, але роздумувати над цим у Махарадзе не було часу. У стрибку рукою Заурі перевів м'яч на кутовий. Гравці ПАОКу справедливо почали вимагати від арбітра призначення вільного удару, адже воротар зіграв руками після пасу свого партнера. Але, на щастя, цього разу швейцарський рефері допоміг Олімпіку. Лише кутовий. Отож, 1-1. Олімпік та ПАОК розійшлися миром. Цьому результату не раділа жодна команда, адже у кожної були підстави сподіватися на перемогу.
Завдяки дебюту Олімпіка в Єврокубках кількість українських клубів, які коли-небудь грали у Європі, збільшилась до 18. Прем'єра 11 з них припала на часи незалежності, а виступи були доволі вдалими. Семеро змогли подолати першого суперника. Чи вдасться це зробити Олімпіку, дізнаємося за тиждень. Впечатление от дебюта в Еврокубках и от дебютного гола? Самый хороший. Рад, конечно, дебютировать. И очень рад, что забил гол. Впечатление на высшем уровне. Жаль, конечно, не одержали победу. Но, думаю, на выезде добьемся положительного результата и пройдем дальше. То есть вы уверены, что с этим пауком можно играть, можно проходить? Да. Ну, если честно, ожидал большего, но... На поле получилось по-другому. Ничем не удивило. Я говорил, что греки, мы по уровню не слабее их, просто нас недооценивают в Европе. Как бы у нас индивидуально футболисты не хуже их. И, конечно, нам бы сыграться, и все будет супер. При пропущенном голе можно было по-другому сыграть? Ну, чудак очень быстро, футболист очень быстро там все сделал. Как бы, конечно, везде в голах есть ошибки. Будем разбирать и двигаться дальше. Обидно, что это только... Такой у них момент был, считай, за 60 минут первый, и они сразу его как бы реализовали. Нічию з Паоком Роман Санжар сприйняв нормально, хоча з огляду на двоматчеве протистояння вважає результат не надто вдалим. І все-таки Олімпік позитивно налаштований перед грою у Греції і розцінює шанси на вихід до плей-офф Ліги Європи як 50 на 50. Наверное, в атаке мне бы хотелось побольше скорости, побольше индивидуальных каких-то действий, побольше мастерства. Но имеем то, что имеем. У нас на сегодняшний день впереди играет молодежь, поэтому, конечно же, хотелось бы видеть большего, но время мы не опередим, поэтому ничего страшного. Я все равно больше доволен, чем недоволен, но для того, чтобы добиваться результата с такими командами, надо больше впереди создавать, реализовывать и, ну, наверное, побольше мастерства надо для того, чтобы проходить такие команды. Греки після поєдинку у Києві були вже не такими зухвалими, як до нього, та почали ставитися до Олімпіка з більшою повагою. Зокрема, у Паоку визнали, що суперник зіграв агресивніше і краще готовий фізично. Олимпик сегодня хорошо играл, и я думаю, что они, особенно в первом тайме, как бы такая игра была без особых моментов, но в то же время я думаю, что Олимпик сыграл, видно было, что сыграл лучше в плане том, что они были свежее, и это заметно было, что они сыграли уже два официальных матча. Мы где-то какой-то отрезок во втором тайме, там после забитого гола, появилась какая-то острота, замены как бы освежили игру. Но в целом счет нормальный, но нам нужно прибавлять в плане игры. Цілком вдоволеними Європрем'єрою залишились уболівальники Олімпіка. Проти більш авторитетного суперника вони очікували гіршого старту і були приємно здивовані. А тепер сподіваються на вдалу гру у Греції і першу перемогу на Євроарені. Олімпік сьогодні грав навіть краще, ніж ми всього очікували. Все-таки я очікував, що Паок цей матч виграє, а Олімпік показав дуже добру гру у першому таймі. Забив гол, міг забити другий, ну, на жаль, пропустив. І все-таки в кінці не стушувався і міг все-таки забити цей другий гол. Шанси є завжди. Я вірю, Олімпік чемпіон. Сьогодні гра Олімпіка. Приємно здивувало. Взагалі, вважаєте, які шанси від команди? До гри думав набагато гірше, а зараз, ну, 50 на 50. Гра була класна, грали краще Паока, на мій погляд. Трішки не пощастило, така інфарктна хвилинка була на останньому, коли передачу назад давали. А так, все супер, дякуємо Олімпіку. Сподіваюся, що виграють в Греції, там буде сонечко, воно повинно море і сонце їм дати натхнення, вони повинні порвати греків і повернутися назад з перемогою. Дуже порадувала команда, якщо чесно. Ми не очікували, що така буде хороша гра від команди «Олімпік». Вот. І, ну, тяжела була гра на самом деле. Які шанси пройти далі, як вважаєте? Я думаю, що 50 на 50. Все залежить від самих ігроків. Я думаю, що большие шансы есть пройти следующий этап у Олимпика. Мы желаем им удачи, и пусть они будут чем дальше, тем больше приносят очки в копилку Украины.